Про візит Ентоні Блінкена нічого не було анонсовано заздалегідь. Головний дипломат США приїздить до столиці, щоб зустрітися з Володимиром Зеленським і особисто представити українському президентові допомогу, яку Сполучені Штати виділили Україні. Ця військова допомога на 675 мільйонів доларів. Під час зустрічі з Зеленським Блінкен заявив, що підтримувати Україну продовжать. This is the 20th. Drawdown. Це 20-й пакет допомоги із запасів США, який виділяється за указом президента США з лютого. Загальна сума підтримки вже сягла 13,5 мільярдів доларів. Ми також інформуємо Конгрес про наш намір надати Україні ще 1 мільярд доларів зовнішнього військового фінансування для більш довготривалої підтримки. Також мова йде про фінансову підтримку європейських союзників-партнерів, які так багато роблять для підтримки України. Мова йде про комплексні системи, які потрібно вам в більш довготривалій перспективі, щоб стримати і захиститися від будь-якої майбутньої агресії з боку Росії. А ще Ентоні Блінкен каже, українці успішні, бо захищають свою рідну землю, а Москва за цю агресію платить надзвичайно високу ціну, і ця ціна, запевняє Блінкен, буде лише рости. Ми бачимо, що ВВП Росії падає від 9 до 15% цього року, і більше тисячі іноземних компаній залишають Росію. Найбільш талановиті громадяни Росії залишають її. Російський імпорт падає. Вони не можуть замінити озброєння, яке вони використовують. Вони не можуть виробляти товари для свого народу, як очікували в минулому. Вони не можуть виробляти те, що вони подавали на експорт. В результаті скорочуються їхні ринки, і вони не можуть запозичити кошти в рамках суверенного боргу. І зараз Москва звертається за підтримкою до Північної Кореї, Ірану. Оскільки ми систематично перекриваємо їм доступ до імпорту, і ми продовжимо чинити цей тиск, доки не припиниться агресія проти України. Зеленський за допомогу Сполученим Штатам дякує. Візит вашої команди для нас важливий сигнал, підтвердження тієї лідерської підтримки, яка є сьогодні серед всіх держав у світі, лідерських позицій Сполучених Штатів Америки, підтримки України в війні за нашу свободу, за демократію, за наш народ, за людей, за нашу землю. В війні з агресором, з Російською Федерацією. І для ми вдячні за цей сигнал, вдячні за велику підтримку, яку ви робите щоденно. Це дуже важливі сигнали, що Сполучені Штати Америки з нами. Для нас це гарантія того, що ми можемо повернути наші території і наші землі. Це не перший візит Блінкена під час повномасштабної війни. Востаннє американський чиновник був у Києві наприкінці квітня разом з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Тоді Блінкен заявляв, що незалежна Україна проіснує набагато довше, ніж Путін перебуватиме на сцені. Цього разу держсекретар США поспілкувався у Києві не лише з Зеленським. Американський топ-посадовець відвідав дитячу лікарню Охматдит. Тут нині лікують дітей, які постраждали від російської агресії. Під час візиту держсекретар подарував 6-річній пацієнтці Марині іграшкового собачку. Дівчинка приїхала до столиці з Херсонщини. Познайомився із іншими дітьми. Я привіз більше друзів для вас. А ще Ентоні Блінкен зустрівся із патроном. Щоб познайомитися, головний дипломат США сів до зіркового сапера навколішки. Почастував із долоні смаколиками, а тоді турботливо взяв на руки. На прощання Блінкену подарували сувенір іграшкового патрона. Яна Танчак, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.